Димочка. Я об'їздила 130 країн. І що ти зробила? Ти зараз можеш розбити мені серце. Давай. Рівненська! Рівненська сказав. Нам треба раніше. Треба раніше сказав. Сто шагов до тебя прямо в рай. Ты Дима Катнай. Рядом ведь мою вау, you can really dance. И бит адреналин в твоих глазах. Руки сверкали. Наче чекає Гоголя. Боїться, не ведись на нього. І більше не горить. Я з тобою. Я отак буду оцінювати. Ну ідеально. І мені як вони. Ну ідеально. Смотри, я здесь старався, я могу бути. Представь, что мне ты с нами не дотягнуться. Утихла в руках. Ты прав. Знаете, мені йди. Не дотягнути. А так ти може не дотягнути, Лев. А сколько секунд на тіло? Больше, я не бачу жодної дирки. Я не бачу жодної. Я бачу ідеально вдягнути. Давай, братишка, у тебя получится. Ты липкий человек. Дима, ты хочешь прийти біля мене? Конечно, я хочу. Хочешь, Дима? О, нет. Идем, ты со мной? Давай, это не веди. Да, я с тобой. Черт побери. Да, я с тобой. Давай, лягаем. А я лежу біля тебе і читаю списку питань. Готов? Давай. Дивися, полежиш. Обережніше там, будь ласка, зі своєю дошкою. У мене приватне життя налагодиться, добре? Поїхали. Меган Маркл, це дружина принца Гаррі Вільяма Філіпа. Стара, вишивати пластини. А, неправильно, вишивати, неправильно. Смайлика зіпала реакцію на фейсбуці. Ха-ха, окей. Головний компонент алігінатної маски, водорості, сульфури, кислоти, глини. Неправильно, водорості. Давай, не чудай. Неправильно. І усі, це інша назва. Оселедка, сардина, лосося. Усі, сардиночка. Ні, правильно. Інша назва зачіски французька коса. Машу. Мушка. Мальвіна колосок. Я не знаю, не почув, але мама, що мушка. Ні, неправильно колосок. А то хотів просто запитати. Чорт побери, це був лучший конкурс в моїй житті.